Всім привіт! Сьогодні 22 жовтня, і сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавим святом на Сицилії, яке називається Оттобрата. Це свято триває цілий місяць, а якщо точніше, то воно відбувається кожну неділю протягом місяця жовтня. В собою це свято об'єднало декілька свят, які присвячуються типовим продуктам, які ростуть, які можна зібрати на території поруч з Етною. Знаєте, що Етна – це до цього часу діючий вулкан, найбільший вулкан в Європі. І сьогодні ми знаходимося саме тут, поруч з Етною. Кожна неділя присвячена певному типовому продукту. Починається вона перша неділя зі свята яблук, друга неділя – свято меду, третя неділя – свято грибів і четверта неділя – свято каштанів та вина. І сьогодні, хоча, в принципі, це свято зосереджене, свято присвячене дню збиранню грибів, і ми пізніше спробуємо різні страви, які готують, типові страви, які готують з грибів тут на Сицилії. Але на даний момент я знаходжуся в лісі, в непростому, в каштановому лісі. Ви подумаєте, вау, класно, на Україні теж росте дуже багато каштанів, можна піти позбирати і, скажімо, чому саме каштани? Зараз розповім. Їх тут не збирають для декорації, і для аплікації, як ми пам'ятаємо ще зі школи. Їх тут збирають, тому що вони їстівні. Але це не так просто. Ось такий каштановий ліс. Дерева зовсім вони не такі, як в Україні, не розлогі зовсім, а тоненькі, високі. І можна сказати, навіть трішечки небезпечні. Тому що сам каштан по собі, ось такий він, як їжачок. І просто їх позбирати і розкрити не вдасться зовсім з легкістю. Нам обов'язково потрібні будуть рукавички. І не прості рукавички, а такі добряче прорезинені, тому що цей каштанчик, ну такий він дуже колючий. Зараз я відкрию і покажу, що ми знайдемо всередині. Упс. Навіть колиться, коли і в рукавицях, в принципі, але я вам зможу показати. Як бачите, вони набагато менші, ніж каштани наші. Ось. Але страва з них дійсно дуже смачна. Схоже, коли їх печуть на вогні, схожі вони на картоплю. Страви з каштанів насправді дуже різноманітні, але саме така проста і саме звичайна, це їх просто запікають або в духовці, або на вогні, вони тоді тріскаються і всередині така, наче печена картопля виходить. Дуже масштаби цієї виставки, звичайно, вражають. Сюди з'їжджаються не тільки до цієї Сицилії, а й з ближчих південних речей. Різні речі для дому, зроблені своїми руками. І різні особливі страви, які можна спробувати тільки в цьому містечку. Після дня, проведеного на сонці і в різних парках, і кругом, чесно кажучи, вже надвечір зовсім немає сили ще що-небудь робити, але нам ще залишилося спробувати особливі солодощі. Зараз ми цим і займемося. Я шукала дуже довго, де найближчіше, попросила вам усі солодощі, але сьогодні підбавилися, дуже складно десь не таке місце. Я зараз шукаю особливі солодощі з мигдалем. Багато дуже людей.
scusa? Si può avere un dolcino a mandorla? Un dolcino a mandorla, quelli da un dolcino a mandorla da quel lato che ci sono. No, no, lì dietro, sì, sì, la pasta di mandorla. Мені хочеться вам розповісти про одну невеличку особливість на ярмарках тут на Сицилії, те, що робляться вони більше для того, щоб просто людям презентувати і показати різноманітність кухні, різноманітність робіт і так далі. Насправді мало що там купляють і мало що пробують, якщо чесно сказати. Справа в тому, в основному виходять поїсти на такі ярмарки, це люди такого невеликого статку, люди, які собі можуть дозволити вечеряти там в ресторанах і так далі, вони на таких ярмарках, навіть якщо це типові і рідкісні страви, вони їх не їдять. Не тому, що їм шкода витрачати гроші, а просто тому, що вони не впевнені, що саме поставили в ті страви. Тому вони до цього відносяться, італійці, вони насправді дуже такі консервативні в плані їди, вони ніколи не будуть їсти на ярмарці. Якщо вони мають провести обід в межах такого свята, то вони привезуть їжу з собою. Для мене це було спочатку дивно. Но сьогодні я спостерігала за різними людьми і просто зрозуміла, що дійсно той, хто не може собі дозволити щодня там готувати всякі страви чи в будь-який момент сходити і попробувати те, що йому хочеться, вони приходять все це спробувати саме на ярмарки. А ті люди, ті сім'ї, які можуть собі це дозволити, вони на рахунок цього зовсім не задумуються. Вони абсолютно спокійно приїжджають сумками з приготовленою їдою з дому, зате вони впевнені, що у них всі продукти свіжі, навіть якщо, можливо, вони там не типові на той період часу і, скажімо, не присвячені тій ярмарці. Вони спокійно до цього ставляться. Єдине, що справді вартує спробувати на таких святах, це солодощі. Це дійсно ціле мистецтво їх приготувати, ціле мистецтво, яке бережеться, і рецепти бережуться поколіннями. І насправді тут багато жінок, вони не будуть вам розповідати свої рецепти. Вони можуть там вам сказати, але завжди чогось не докажуть. Тому вже точно так само смачно, як у них, у вас не вийде. Ще таку маленьку деталь сказати. Ярмарки – це ще таке свого роду місце знайомств. Тому що традиція знайомств для молодих людей тут дуже особлива і така, вона буде незрозуміла для нас. Вони знайомляться або в різних школах, там школа танців, спортзалі, або на ярмарках, ну або в кругу сім'ї чи друзів. Так, щоб просто там в інтернеті, не знаю, на вулиці цього просто не існує абсолютно. Тому що вони знайомляться з людьми, тобто вони вже їх, може, навіть і знають, але придивляються краще до тих, хто їм подобається, саме в такому середовищі, в середовищі ярмарки, в середовищі там якоїсь школи, в середовищі сім'ї. Мабуть, їздити щороку на такі ярмарки було б трішки нуднувато, але щоб відкрити для себе щось нове, провести гарно час в якомусь іншому ракурсі, побачити ручні роботи, можливо, знайти для себе натхнення, то це дійсно того варте. Я вважаю, що відвідати такі місця хоча б один раз, воно того вартує. І бажаю всім чудового настрою, гарного вечора. У нас уже вечір. От. Всім пока!